Доброго вечора. Ну, так, я чогось подумала, що ще не такий пізній вечір, і аж прямо збилася. Скажіть, будь ласка, сьогодні також новина інша з'явилася, я якось поки готувалася, ще не бачила ось цього. Вперше в Україну завезли дизпаливо із Америки. Як це взагалі відображається на наших цінах, чи відобразиться? Чи це просто якийсь символічний такий знак? І чи вплинуло ось, власне, цей імпорт на те, що ціни в нас не те, що стабілізувалися, а таки пішли донизу? Ну, давайте спочатку про причини. Основна причина того, що ми маємо таку дуже гарну картину цінову, це насамперед ті запаси, які ми маємо сьогодні. Це рекордний рівень постачань у грудні, у січні. І відповідно, ми сьогодні основні мережі, вони тримають пального більше, ніж на 30 днів реалізації. І це при тому, що паралельно йдуть оперативні постачання для поточного споживання. Відповідно, ми дуже гарно підготувалися до антиросійського ембарго на нафтопродукти, яке було запроваджене з 5 лютого, як відомо. І, відповідно, ці запаси, вони тиснуть на ціни, тому що трейдери намагаються продавати цей обсяг. Чим швидше ти продаси, тим швидше повернеш собі свої кошти і купиш вже нові партії. Тому от саме ця конкуренція і надлишок цих пропозицій, він штовхає і тисне на ціни, які досить стрімко падають. А що стосується постачання американського дизпального, то це дійсно тут швидше мова про символізм і про те, що це наша відповідь і росіянам, і білорусам, які завжди нам натякали і навіть там напряму там погрожували тим, що ми вам перекроємо пальне, і ви там встанете на коліна і таке інше. На що ми відповіли, що ми повністю відмовились минулого року від російських, білоруських постачань, і бачимо, що ніхто не зупинився, і бачимо, що ми продовжуємо рух, і відповідно можемо, у всьому світі показали, що без російського пального можна жити, і при тому досить успішно. Ну і, власне, так само треба й надати належне зміні логістики, бо попрацювати ну за цей рік довелося чимало. Як ви оцінюєте, і якщо можете нам так розказати, тим, хто користується вже тим, що нам привозять зараз, але привозять, доставляють іншими зовсім шляхами, ніж це було ще рік тому. Як довго тривав ось цей процес, коли вже все стабілізувалося? Ну і зрозуміло, чого чекати нам далі, чи буде падіння цін, чи може бути, чи бачите якісь фактори, які можуть впливати і на ріст їх? Дійсно, та логістика і та нова система постачання, яка була побудована минулого року, вона є досить витратною, і це відображається на ціні. Можу сказати, що, наприклад, якщо сьогодні там літр бензину коштує там 50 гривень, скажімо так, в середньому за літр, то з цих 50 гривень біля 8 гривень за літр це надлишко, це витрати на логістику та витрати на фактично спекулятивні премії, які ми переплачуємо європейським постачальникам пального. Ну, на жаль, така ситуація, що ми створюємо попит, ми є залежними від імпорту, і відповідно це призводить до таких досить високих цін, які для нас є. Відповідно, зараз я вважаю, що треба переходити до наступного етапу нашої боротьби. Це якщо ми побудували там, якщо ми забезпечили логістику, нам зараз треба думати над тим, як здешевшати ці закупівлі. Можливо, тут і уряд має включитися теж по своїх каналах, і трейдери, які мають теж можуть побудувати нову логістику. Бачимо, що найбільш успішні і такі конкурентноздатні контракти мають ті, хто придбав інфраструктуру в Європі, відповідно відмовився від послуг європейських посередників, і сьогодні це дає найкращі ціни, які ну набагато нижче, ніж у решти напрямків. Тому така ситуація.
І ще ми знаємо, що в нас часто, навіть за нормальних обставин, коли починалася посівна або жнива, особливо на дизелі це відчувалося, ціни зазвичай зростали, ну тому що був великий попит. Коли чекати цього зараз українцям, і знову ж таки, ми пам'ятаємо, який шок був, коли був ще й брак, дефіцит пального, і не можна було купити, за які б ти гроші це не хотів би зробити. Чи може щось подібне одне з іншим нашаруватися і навесні, наприклад, знову повторитися в Україні? Ну, такий варіант я повністю виключаю. Просто ті шляхи постачання, які ми сьогодні маємо, вони нас страхують від будь-яких форс-мажорних обставин. Ми бачимо, що пального, по-перше, дуже багато в країні. По-друге, дуже великі запаси у самій Європі, яка теж готувалася до ембарго. І по-третє, той сезонний фактор, про який ви говорите, він насправді вже давно не працює. Тому що всі розуміють, що там весною та восени треба більше пального, відповідно його просто більше привозять і покривають цей попит. І ймовірність такого сценарію, ну я повністю її включаю, і такого вже не може бути. І тому і зростання цін, мені видається, воно теж дуже сумнівним, хіба що буде зростання світових цін. Але знову таки, ми бачимо якісь досить такі дивні явища, і коли напередодні ембарго, і ті ж там російські інформагенції, там лобісти російські, лякали всіх тим, що буде зростання цін, що буде дефіцит, що там всі зупиняться. Насправді ми отримали а. надлишок нафтопродуктів, б. зниження ціни. Тобто і це ще один фейк, і оцей блеф російський, який був розбитий, вже доказаний на практиці. Тому треба розуміти, що високі ціни в світі, воно нікому вони не потрібні. І набагато більше зацікавлених сторін у тому, щоб ціни були помірними. І відповідно, я вважаю, ну, що ця позиція, вона буде перемагати, і ціни будуть знаходитись десь більш-менш в цьому поточному коридорі, хоча я вважаю, що навіть є потенціал для зниження подальше, тому що все ж таки $85, які ми сьогодні бачимо за нафту, ну це ще дещо дорого.